Привезли дафи, привезли артилерійські тягачі, є можливість підвозити амуніцію, боєприпаси. 13 автомобілів, яких катастрофічно на сьогоднішній день не хватає військовим, особливо підвищеної прохідності. Дуже важливо, швидко можемо виїхати на позицію, швидко уїхати з позиції, щоб залишитися живим, відробити. Наші підрозділи, які знаходяться під порядкуванні тактичної групи, вантажні автомобілі, дахи для перевезення майна, плюс старлінки, замовляли там мавіки, матраси, ну вже БПЛ-шні засоби. Домовились уже про оперативно-тактичні дрони, бо у нас буде ще й збір коштів нашими бійцями. Тут напряму допомагайте, а ми підставимо плече. А воїнів підтримати не тільки вантажівками, не тільки колесами, не тільки старлінками, не тільки броньовиками, а й банями, і смаколиками, які мають їм підняти трохи настрій. А тортик хто лежить, блин? Бачив, все здорово. Такий добрий тортик, мабуть. З дороги побачили? Да. Скільки вас тут? Дай ще два торти. Виявляється, що в Бахмуті дають київські торти. Дякуємо. Дякую вам дуже велике. Дякую, ми сьогодні день народження. Дякую вам. Много літа. Дякую. Все буде Україна. Хлопці, ви то так багато тортиків з'їсте? Постараємося. Так а хто у вас найбільше тортики любить? Розкажіть нам. Документи якісь треба, щоб вам їх передати? Ну, нехай. Сьогодні стільки всього отримали. Так, така купа всіляких паперів, що ми навіть не передивлялися. Чи є там тортик? Я думаю, що з'їмо швидше, ніж пішов. Ці торти сьогодні о 4:30 ще були на виробництві. Свіжа. Тихо, поки ви там спілкуєтесь, ми знаємо свою роботу. Привізь купу тортів, роздамо їх людям, відчую чуть-чуть солоденького. Просто мій улюблений торт київський, і нам привезли тут тортів на 2 неділі вперед.